Всім привіт від Курбок! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. Давайте поговоримо про те, як підібрати коробку під постільну білизну. Кожен виробник стикається з таким питанням, яку ж тару йому обрати. Бо у кожного свої вимоги до пакування. Комусь вона потрібна для транспортування, для презентації, для подарунка, для транспортування та презентації, для того, щоб виставити на полицях в магазинах і тощо. На нашому сайті у вкладці 3D-конструктор ви можете побачити всі наші види упаковки. Але ще ми можемо зробити такі коробки, як упаковка кришка дно з палітрного картону, упаковка Solo-King, самозбірну книгу на магніті, книгу зі стрічками та зручками. Розмір на ці види коробок можете взяти у вкладці «Книга на магніті». Упаковка з палітрного картону міцніша та надійніша. Така коробка підійде для транспортування на далекі дистанції, презентації та для преміум-подарунка. Палітурний картон надає дорогий від самої тарі та товару. Коробки з палітурного картону займають всі перші місця на нашому ринку. Є ще такі коробки, як з крафту, дизайнерського картону, з гофри. Вони більш бюджетні. Але це не означає, що вона буде якась середненька і її можна буде викинути після розпакування. Упаковку з таких матеріалів можна перетворити на щось унікальне та незвичайне. Ми завжди кажемо, що неважливо, який вид коробки, з чого вона зроблена, важливо, який у вас дизайн. Бо перше, з чим знайомиться клієнт, це коробка. І пакування може його як притягнути, так і відштовхнути. Тому треба дуже ретельно продумати, яка коробочка, з яким дизайном вона у вас буде. Так, друге, розмір коробки, як його підібрати. Тут все простіше простого. Під білизну не робимо ми ложементи, завжди роблять коробку прямо в притул товару. Тому вам треба заміряти білизну, як вона буде лягати в коробці, і вибрати розміри на нашому сайті у вкладці 3D-конструктор. Але якщо вам ці розміри не підійдуть, зауважте, що це розміри внутрішні. І якщо вам ці розміри не підходять, ми можемо зробити коробку за вашим власним розміром. Більш детально з цього приводу вам розкаже менеджер. Так, друзі, ці поради стосуються не тільки постільної білизни, а й будь-якого іншого товару. Вам головне знати розмір коробки, який вид коробки ви бажаєте, який дизайн у вас буде і як би ви хотіли, щоб ваш товар лежав та знаходився в коробці, тому що там може вам треба зробити ложемент, може вам не треба зробити ложемент. Ну і для консультацій та більш детального обговорення вашої коробки пишіть нам в соціальні мережі або звертайтесь через наш сайт. Якщо у вас є труднощі з вибором, все ж таки ви трохи не розумієте, який дизайн вам обрати, то Curbbox вам допоможе з усім визначитись.